В Одесі невідомі намагалися підірвати ресторан. Це вже другий такий випадок за останні два дні. За даними правоохоронців, інцидент стався на узбережжі. Вибух пролунав близько 8 ранку у технічному приміщенні закладу – у пральні. Ніхто не постраждав. На той час людей поблизу не було. Вибуховою хвилою висадило шибки, частково пошкоджено фасад будівлі. На місці працюють слідчі. Нагадаю, напередодні в іншому ресторані міста теж стався вибух. Поранення отримав випадковий перехожий.